Не поспішайте позбуватися старих і непотрібних речей. Краще віддайте їх на благодійність. У Дніпрі запрацювала крамничка доброти. Цей проєкт спрямований надати можливість кожному охочому поділитися зайвими речами із нужденними. Усі кошти від продажу в крамничці інвестують в освіту людей з інвалідністю, щоб ті могли у майбутньому самостійно заробляти собі на життя. Докладніше про проєкт поговоримо із її авторкою Галиною Підберезною. Сьогодні вона завітала до нас у гості. Мої вітання. Мої вітання. Отже, як виникла ідея створити таку цікаву крамничку доброти? Насправді, ідея створити таку крамничку виникла в мене вже давно. Я є волонтером акції «Миколай про тебе не забуде». Я вже 5-й рік поспіль допомагаю поздоровляти діток та розвозити подарунки. Я бачу, в яких умовах живуть ці дітки, як важко цим сім'ям. І створити такий проєкт – це була моя давня мрія. Ідея виникла вже майже рік тому, але втілювати в життя свій проєкт я почала тільки буквально десь кілька місяців тому. Добре. Дуже багато зараз створюють для того, аби була благочинність, створюють певні фонди. Чому ви так не пішли цією стежкою, а створили саме крамничку доброти? Дуже гарне запитання, мені його часто задають. Чому не благодійний фонд? Тому що ми не хочемо залежати від когось, ми хочемо самостійно заробляти гроші. Цей проєкт має сам себе окупати. Це буде соціальний, культурно-соціальний проєкт, але він буде існувати за рахунок тих коштів, котрі він сам заробить. Тобто, щоб ні від кого не залежати. Це ключовий момент створення такої крамнички. Давайте логістику. Як зараз він працює? Наразі проєкт існує на базі офісу. Все це відбувається за мої власні ініціативи, на мої власні кошти, тому що на даний момент нам відмовили краудфандингові програми, тому що проєкт благодійний. Тому наразі ми запустили цей проєкт в форматі офісу, просуваємо наш проєкт у соціальних мережах, це Facebook, Instagram, ви можете там знайти нашу сторінку. Розказуємо про те, як ми допомагаємо, розказуємо про тих людей, котрі вже приносять нам речі, іграшки та діляться своєю добротою. Добре, давайте тоді поговоримо про те, які речі саме можна придбати і наскільки дорого це вартує. В магазині будуть продаватися речі як для мужчин, так і для жінок, і для діток. Также мы принимаем сумки и аксессуары. Единственное условие, чтобы это были либо новые вещи, либо вещи практически в новом состоянии, которые вам по каким-то причинам не подошли, и вы хотите ими поделиться. Стоимость вещи определяется ее прайсом, ее ценой. Но от этих цен еще будут дополнительные скидки. Следите за нашими анонсами на страничке, и всю информацию вы там увидите. В дальнейшем будет работать онлайн-магазин, привязанный к нашей страничке в соцсетях, на который вы можете зайти, и там будет удобно сегментировано все категории товаров, которые вы сможете у нас купить. То есть одежда, аксессуары, обувь, сумки и так далее. Там вы можете выбрать изделие на любой свой вкус. Еще забегая вперед, хочу анонсировать то, что сейчас мы ведем переговоры с некоторыми украинскими брендами для того, чтобы представлять в нашем магазине их стоковые коллекции. То есть то, что уже вышло, допустим, из моды, для того, чтобы часть этой коллекции мы могли представить у себя в магазине, и люди смогли это купить по интересным ценам и параллельно помочь другим. Добре, давайте поговоримо про те, куди ви плануєте витрачати ті кошти, які отримаєте від продажу. Кошти, котрі будуть отримані від продажу речей, 50% від них буде йти на потреби магазину. Тому що для того, щоб цей проєкт існував і ми могли ділитися речами та робити добрі справи, нам потрібно фінансування. Це не благодійний проєкт, але цей проєкт буде допомагати дуже багатьом людям. 50% з коштів, котрі ми будемо отримувати від продажу речей, буде йти на допомогу людям з інвалідністю. Напевно, ви бачите, як багато зараз людей з інвалідністю в нас в місті, і не тільки в місті. Це обумовлено ситуацією на сході країни і деякими внутрішніми факторами в нашій країні. Наразі ці люди безпорадні, тому що самі не можуть собі заробити на життя. Чому так сталося, що потрібно створювати крамничку доброти, аби допомагати цим людям? Насамперед, крамничка доброти – це проєкт, котрий змінить культуру обміну речей в країні.
Наразі, коли цей проект було запущено та анонсовано в соціальних мережах, нам прийшло багато запитів з інших міст України, котрі теж питають, а де ми в своєму місті можемо поділитися речами. Тому в планах на 2019 рік відкриття таких крамничок по всій Україні, там, де люди хочуть і бажатимуть допомогти. Так, допомога людям з інвалідністю – це один з напрямків крамнички доброти, тому що цим людям не потрібний одяг, цим людям потрібні кошти для того, щоб вони змогли інвестувати їх в себе. Наприклад, це навчитися класно програмувати та заробляти кошти, займаючись програмуванням. Це, наприклад, для тих людей, котрі знаходяться в інвалідних візках або у котрих проблеми з ногами. Тобто вони зможуть самі навчитися. Таким людям дуже важко проходити навчання у звичайних освітніх закладах. Їм потрібно або навчання вдома, або людина, котра зможе їх відвести туди. Зараз людям з інвалідністю дуже складно вийти на новий рівень, тому що в нас дуже багато перешкод для того, щоб вони вільно пересувалися містом. Тому завдяки цим коштам, котрим ми будемо збирати, ми зможемо або оплачувати репетитора, котрий буде їх навчати, та допомагати з пошуком роботи. І в таких людей буде закрита потреба в допомозі. Тобто вони зможуть самостійно забезпечувати себе, свою сім'ю і не турбуватися про завтрашній день. Дивіться, нас дивиться і чує дуже багато людей з великим серцем. Мені так, принаймні, вважається. І у вас є можливість звернутися зараз до кожного з них, аби вони підтримали ваш проєкт. Будь ласка. Підтримати наш проєкт ви можете в Фейсбуці, в Інстаграмі, там є контакти, ви можете зв'язатися з нами та допомогти нам вийти на інший рівень. Наразі проєкт існує за моєї ініціативи в онлайн-режимі та у маленькому офісі, куди люди можуть і вже приносять речі, іграшки і так далі. З січня ми плануємо відкрити крамничку доброти в офлайні, для того, щоб було місце, куди ви можете прийти та поділитися речами. А ще трошки анонсую, в крамничці також по вихідним плануємо проводити освітні заходи, майстер-класи, для того, щоб люди могли безкоштовно чомусь навчитися. Також в крамничці ви зможете безкоштовно отримати горнятку кави та солодощі. Просто для того, щоб спілкуватися. Ну, я впевнений, що у вас все буде гаразд, і ваш проєкт день за днем почне розвиватися в правильному русі. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас, глядачам 9 каналу. Нагадаю, що у нас у гостях була Підберезна Галина, автор проєкту «Крамничка доброти».